дістали з-під трамваю. У Суворовському районі комунальник, коли косив траву, потрапив під трамвай. Вагон наїхав чоловікові на ногу. В такому стані він перебував до приїзду медиків і рятувальників, бо витягнути постраждалого, не нашкодивши йому, було неможливо. Чоловік постійно був притомний. У результаті його дістали за допомогою крану, що підняв вагон. Лікарі госпіталізували чоловіка у критичному стані та провели операцію. Ногу вдалося врятувати.